Добрий день, шановні вболівальники футболу і прихильники цього виду спорту. Сьогодні я хочу розповісти вам про квитки з матчів футбольного клубу «Металіст Харків» в Лізі Європи 2010-2011 року. Свій шлях в цьому турнірі «Металіст» розпочав з відбіркового раунду. І 19 серпня на виїзді переміг представника Кіпру «Омонію» з рахунком 1-0. І ось квиток з цього матчу. «26 серпня вдома «Металіст», зігравши в нічию 2-2, вийшов до групового раунду. Ось квиток. Перший матч групового турніру харків'яни провели в Угорщині проти клубу «Дебрецен». Матч відбувся 16 вересня і закінчився перемогою харків'ян з рахунком 5-0. І ось квиток. Наступний матч підопічні Мирона Маркевича провели дома 30 вересня. Їх суперниками був представник Нідерландів ПСВ Ейндховен. Гості перемогли з рахунком 2-0. Ось квиток. «21 жовтня харків'яни дома при шаленій підтримці трибун перемогли італійську Сампдорію з рахунком 2-1. Такий квиток був на матч. І вже 4 листопада відбувся матч між цими ж суперниками в Генуї. Результат матчу 0-0. Ось квиток. Першого грудня харків'яни дома перемогли угорський Дебрецен з рахунком 2-1. Квиток. І 16 грудня матч ПСВ «Металіст» закінчився з рахунком 0-0. Це був останній матч групового турніру. Ось квиток з матчу. І був ще ось такий квиток. Здобувши 3 перемоги, двічі зігравши в нічию і тільки один раз програвши, харків'яни вийшли в 1/16 фіналу Ліги Європи. Суперники жереб визначив представника Бундесліги Байер Леверкузен. Перший матч відбувся в Харкові 17 лютого. Програючи по ходу поєдинка 0-2, харків'яни пропустили двічі в доданий арбітром час і програли 0-4. І ось квиток з цього матчу. Матч-відповідь, по суті, вже нічого не вирішував. Він відбувся 24 лютого і завершився перемогою фармацевтів 2-0. Ось квиток. «0-6 по сумі двох матчів, і харків'яни припиняють свою участь в турнірі. І, до речі, в 1/8 фіналу Байер поступився по сумі двох матчів Вільяреалу з рахунком 5-3 і теж завершив свої виступи в турнірі. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Я надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу, на все добре.